9 травня у фіналі Кубка України. Динамо приїхало і вийде у такому складі. Центр поля 29-й Віталій Буяльський, 7-й Володимир Шепелєв і 17-й, який багато клубів змінив, в тому числі побував у Динамо Київ. У воротах СК Дніпро 1, 33-й. В центрі поля 4-й Кравченко, 25-й Ігор Когут, 18-й Олександр Сніжко. Поперечення на старті матчу. Зараз Циганков знову здорово подає і проходить удар по воротах. Будь ласка, ох. І все-таки небезпечніший момент цього матчу від Динамо. От передача на Бесєдіна. Зараз небезпека. Бесєдін пробиває Юрчук. Здавалося, ворота. Встигає голкіпер СК Дніпро-1 його забрати. Дивіться. Ні, не у ворота. Так здавалося з коментаторської позиції, що м'яч полетить у ворота. Але він закрутився так, як потрібно було Валерію Юрчуку. І перехоплення від футболістів Динамо. Бесєдін виходить на ворота, падає пенальті. Пенальті Валерій Юрчук зачепив Бесєдіна, принаймні так нам показав. Юрчук, ви бачите, по реакції не сильно сперечався. Помилка Кравченка, вихід Бесєдіна на ворота. Ну і з цього повтору схоже, що такий дайвінг в ногу від Юрчука, в опорну ногу праву ногу Артема Бесєдіна. І це пенальті на рівному місці для Дніпра, але класний шанс. І Циганков забиває 1-0. 1-0 Динамо забиває на 28-й хвилині. Матч, що сам воротар розуміє свою помилку, сам воротар розуміє, що зробив він шкоду для своєї команди, ну але він уже виправлявся після того, як помилився капітан Дніпра Сергій Кравченко, привіз ось таку атаку дуже просту на свої ворота. Вже потрібно дніпрянам захищатися проти Бесєдіна. Бесєдін зробив кілька невдалих переступів, але тут поборовся, відборовся, і м'яч в центрі штрафного майданчика, і 2-0. Дуже легко Володимир Шепелєв забиває, і, чесно кажучи, цього хлопця дуже якось радіє цьому голу. Дивіться, невдале вибивання м'яча, і тут передача крізь кількох футболістів, і Шепелєв нібито і під наглядом Лапирьонка. Ось тут Кравченко не зміг перехопити, і Лапирьонок уже звужився до нього, але удар в ближній кут, який не доконтролював до кінця Юрчук, він захоплює зненацька не лише самого воротаря, а і всю команду. Дещо загубив Юрчук ближній кут. Шепелєв забив. Ну і згадалося мені одне з раз після цього моменту Дніпро! І сейв Бойка після удару Ігора Когута. Так як людина-паук, людина-скорпіон, я навіть не знаю, який підібрати епітет. Подивіться, помилка в обороні, і Когут пробиває під поперечку. Зо два десятки передач. Без особливого просування вперед. От зараз момент, м'яч доходить до Миколенка. Миколенко може забивати. 3-0. Миколенко сам не забив, але допоміг з передачі Артему Бесєдіну. 44-та хвилина, і Динамо знімає ще одне питання стосовно команди прем'єр-ліги. Забиває команді другої ліги третій м'яч. Дивимося, як дійшов м'яч до Миколенка. І Миколенко таки робив передачу. Спочатку здавалося, що зручніше буде бити, але віддамо належне. Лівий захисник підняв очі і побачив, як набігає Артем Бесєдін. Ну так катали, не поспішаючи, а потім знайшли щілину, та ще яку величезну в обороні. Побачили Бровченко, правий захисник, пішов страхувати центр, ну а правий хав 2000 сезоні 10-11 і у півфіналі якраз проти Шахтаря на Донбас-арені приблизно зі схожої точки. Кравченко пробив і забив, а зараз він робить гольовий пас. Будь ласка, от вам і ностальгія, от вам і робота Сергія Кравченка. Чатує Дениса Бойка. А хто його не втримав? Спочатку у першій фазі цієї подачі Шабанов був поруч із Коготом. Але тут здається, що Руслан Ротань був найближчим до нього. Ну, хто цю зону загубив, зараз не таке важливе значення має. Ділі він буде трішки пізніше, в 21:45, і там будуть
в тому числі найкращі моменти цього матчу, і в тому числі цей забитий м'яч Беньяміна Вербіча 100% буде в профутболі в неділю в 21:45. Але до цього ми ще подивимося його повтори і подивимося на радість футболістів київського «Динамо». Ну так, був СК «Дніпро» один шанс, футболісти «Динамо» і як знімали в першому, так і продовжують у другому. Беньямін Вербіч грамотно прийняв і знову ближній кут Юрчуку пробив. Наскільки здорово вдався цьому голкіперу минулий матч його проти «Динамо» у 1/4 попереднього розіграшу, настільки важкувато Юрчук сьогодні виглядає. Два м'ячі пропущені в ближній кут, плюс фол, після якого був пенальті. Ще можна було робити передачу, але інший пас іде на Вербіча, Вербіч скидає на Буяльського. В фіналі 9 травня ми побачимо класику. Удар по воротах.